Важливі факти про життя Волині та Луцька. Далі в інформаційному випуску. Мене звуть Катерина Єрова. Вітаю усіх, хто з нами. І починаємо випуск із елітних іномарок та депутатів. Авто за півмільйона гривень. Як забралівські депутати вирішили всі основні питання свого округу і хочуть їздити з комфортом. Про це далі. Службовий автомобіль замість ремонту школи, доріг та освітлення вулиць. Депутати Заборольської сільської ради проголосували за виділення 550 тисяч гривень на машину для сільського голови. Сільський голова, член партії УКРОП Валерій Боярський, пояснює це тим, що авто потрібне, адже територія ОТГ велика. Територія сільської ради складає 130 квадратних кілометрів. Якщо взяти з Омелянника до Сімаків, наприклад, це біля 20 кілометрів. Шепель так само. Нагадаємо, не так давно на Волині пройшли вибори до 19 об'єднаних територіальних громад. Після них з головами ОТГ зустрівся і голова обласної ради Ігор Палиця. Під час зустрічі вони скаржилися на недостатній бюджет і просили допомоги в Ігоря Палиці. У нас 16 листопада сесія обласної ради. Я прошу вас вивчити всі ваші питання, які є, в тому числі бюджет, проєкт бюджету, і дати свої пропозиції. Ми будемо запрошувати депутатів Верховної Ради на сесію і казати їм, як область їм наказує голосувати або не голосувати за цей бюджет, або які правки внести. Тому ми вирішили поцікавитися в голови Всеукраїнського об'єднання УКРОП на Волині В'ячеслава Рубльова, чому одним не вистачає коштів, а інші купують службові авто за півмільйона. Вони, перш за все, самі мають вирішувати, куди тратяться кошти. Друге, є ОТГ, які дійсно мають великі кошти, які можуть, скажімо так, жити і без обласного бюджету в основному. Це Княгинівське, Заброльське, сьогодні Боратинське ОТГ. Вважають купівлю службового автомобілю за півмільйона нормальним явищем і колеги В'ячеслава Рубльова, депутати обласної ради Анатолій Грицюк і Андрій Турак. Повністю територіальна громада, її, можна сказати, еліта сільська селищна громада якраз вирішує самостійно, куди направити ті чи інші кошти. Доцільно чи недоцільно, я не можу судити. Не з цього треба починати. Якщо достатньо фінансів, і громада забезпечена, і є такі громади, звичайно, багаті, то там, можливо, і велика громада, то для мобільності і оперативності, мабуть, що потрібно було б автомобіль. Але до чого треба починати? В'ячеслав Рубльов ж обіцяє розібратися в цій ситуації. Я сконтактую з головою і переговорю, наскільки нагальне було вирішення питань автотранспортного забезпечення сільської ради. Взагалі краще, коли ці кошти скеровуються на якісь соціальні проекти. Я виступаю за це. Але, можливо, вони назвуть аргументи необхідності, в чому вони мали б взяти той автомобіль. Тепер чекаємо, коли В'ячеслав Рубльов прояснить ситуацію і розповість нам таку необхідність службового автомобіля за півмільйона. Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера ТВ. На дорозі Луцьк-Володимир облаштовують майданчики для габаритно-вагових комплексів. Як відомо, два таких уже є на трасі Луцьк-Львів, повідомляє Департамент інфраструктури та туризму Волинської обласної адміністрації у Фейсбук. Зокрема, йдеться про те, як Волинь наразі чекає на пересувні габаритно-вагові комплекси, які придбали за кошти, надані урядові України Європейською комісією. Презентація таких комплексів відбулася сьогодні, 6 листопада, у Києві. Зокрема, показали першу партію із 26 комплексів. Всього до кінця року планують отримати 78 таких дорожніх об'єктів. Кошти на кожного пацієнта, особистий лікар і нова зарплата для лікарів. Верховна Рада України проголосувала за медичну реформу. Наші журналісти вирішили поцікавитися, що про нову реформу думають місцеві політики та експерти. Довгі місяці, суперечки і більше як 800 правок. Верховна Рада України таки проголосувала за медичну реформу. Серед нововведень – державні кошти на кожного пацієнта, можливість обирати собі лікаря самостійно, підписуючи з ним декларацію про обслуговування та інші. З київської точки зору просто не розумію, що відбувається у медицині в Україні загалом, коли люди досить часто не можуть отримати елементарної медичної допомоги. Тому всі ці розмови про те, що ось ми робимо таку медицину, яка стане недоступною для більшості громадян, мені здається, розмовами киян, які просто не розуміють, що медицина і так недоступна для більшості громадян. Тому медицину потрібно змінювати. Я вважаю, що певним недоліком цього буде те, що в переліку платних послуг цього другого рівня також не враховується те, що не всі заробляються як кияни.
От, це перший момент. Другий момент, я вважаю, що те, що гроші будуть фактично розподілятися за місцевими органами влади, а не за пацієнтами, як передбачалося в реформі на початку. Поділяє думку журналіста і голова ОДА Володимир Гунчик. Каже, що змінювати медичну реформу потрібно, починаючи з первинної ланки. Ми почали робити медичну реформу зверху. Я вважаю, що це неправильно. І оця дискусія, яка була відносно госпітальних округів, вона просто розбалансувала тут людей і створила непотрібні прецеденти там політичного чи іншого впливу. Медичну реформу потрібно починати з первинної ланки. І сьогодні закон про медичну реформу саме це трактує. І дай Бог сьогодні пані Супрун і тим людям, які хочуть це зробити, скажімо, зусилля, щоб воно було зреалізовано. Маленьким геноцидом над медичною галуззю вважає нову реформу голова фракції «Свобода» в Луцькій міській раді Микола Федік. Те, що і поділ на округи, так звані медичні округи, які що вже зараз сталося, і з приводу того, що проголосувала Верховна Рада, на мою думку, це, скажімо, погіршить медичне обслуговування саме от в віддалених районах. І це моє глибоке переконання, я певний такий собі маленький геноцид медичної галузі і узаконення всього того платного, що зараз вже є, і взамін нічого не запропоновано. Вважає як медичну, так і інші реформи позитивними змінами голова фракції БПП «Солідарність» в Луцькій міській раді Петро Нестерук. За весь період незалежності України, на даний період, на дану владу, найбільше зроблено реформи. І вони продовжуються, і це найбільше зміни, що ми виходимо з епохи постсовєтського пространства. Це добре. Як кажуть, час розкидати камні, час збирати камні. Ну, деякі реформи вже завершились, і ми вже бачимо позитивні результати. В проєкті бюджету 2018 року передбачені кошти на медичну реформу. Цьогоріч уряд заклав рекордну суму на фінансування сфери охорони здоров'я – понад 100 мільярдів гривень. Обсяг коштів на програму медичних гарантій передбачений в розмірі не менше 5% ВВП. Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера ТВ. Керівника державного підприємства «Цуманське лісове господарство» звільнили. Про це стало відомо під час брифінгу в обласному управлінні лісового та мисливського господарства. У чому причина скорочення? Далі в сюжеті. На Волині за порушення на полюванні звільнили керівника державного підприємства «Цуманське лісове господарство» Володимира Туревича. Про це стало відомо 4 листопада під час брифінгу в обласному управлінні лісового та мисливського господарства. Нагадаємо, 28 жовтня посадові особи Ківерцівського лісництва попались на нібито незаконному полюванні. Застукали їх інспектори Національного природнього парку «Цуманська пуща». На сьогоднішній момент часу вже є наказ про звільнення з посади, припинення, скажімо так, трудового договору з директором Цуманського лісового господарства Поревичем Володимиром Сергійовичем. Сьогодні оголошено догану директору Звірівського лісомисливського господарства Смичику Володимиру. І я думаю, що це те, що було в компетенції Агентства лісових ресурсів України, обласне управління лісового і мисливського господарства, відповідні підприємства, я думаю, теж зроблять відповідні висновки. Такого роду фактів, мені хочеться вірити, що ні на Волині, ні в Україні більше не буде. Більше того, після цього випадку ділянкам лісу, які прилягають до території Ківерцівського національного природного парку «Цуманська пуща», нададуть статусу відтворювальних ділянок. Тобто на частині території мисливського господарства буде заборонене полювання і в повному обсязі проводитимуться біотехнічні та природоохоронні заходи. Всі ділянки, які межують з національним парком, навіть з цими умовними межами, з кварталами, які включені до національного парку, всі заповідники, заказники місцевого загальнодержавного значення поробити відтворюваними ділянками. На протязі листопада місяця скрізь поцепити наглядну агітацію на всіх дорогах, на всіх межах, на всіх краях ділянок. Обговорили на брифінгу і актуальне питання незаконної вирубки і вивозу лісу кругляку. За 2,5 роки на Волині майже втричі скоротилася кількість незаконних пилорам, розповідають лісники. Якщо раніше їх працювало 1100, то на сьогодні діє близько 400. Адже Волинське обласне управління лісового та мисливського господарства та представники підприємств створили 20 рейдових бригад, які склали 776 протоколів по незаконних рубках. Проблема незаконних пилорам
а навіть і законних пілорам є досить серйозною. Чому? Тому що, що таке сьогодні пілорама, яка є навколо нашого лісогосподарського підприємства? Мене лісівники поправлять, якщо я не так скажу. Вона платить єдиний податок сьогодні і користується в більшості випадків скраденого лісу. Мене президент запитав, що треба зробити, щоб не було в нас незаконних рубок. Я кажу, якщо коротко і одним реченням, треба вирішити питання реалізації незаконного лісу. І все. Якщо не буде де реалізувати незаконний ліс, його незаконно рубати не будуть. Будуть рубати тільки закон. Розповів Володимир Бондар і про те, що лісівники самовільно ліс не вирубують, а виконують свою державну функцію. Більше того, практично у всіх лісогосподарських підприємствах проводиться електронний обіг деревини. Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера ТВ. Найбільших боржників області і перевиконання митниці обговорили на оперативній нараді у Волинській адміністрації сьогодні. Наші журналісти готові поділитися своїми спостереженнями. Понад 50 мільйонів гривень Волинська область недоотримала на ремонт доріг. Попри значне перевиконання індикативних показників Волинською митницею, гроші за серпень-вересень досі не перераховані на рахунки Волинської ОДА. Про це йшлося на оперативній нараді. Відтак, у рамках митного експерименту сума перевиконання складає понад 17 мільйонів за серпень і 22 мільйони гривень за вересень. За словами заступника начальника Волинської митниці ДФС Василя Германа, свої зобов'язання митниця виконала. Тепер справа за казначейством. За січень, можна сказати, за січень-вересень ці митниці спрямовано кошти у сумі 518,9 мільйона гривень. Але суми за вересень, за серпень 17,8 мільйона гривень та за вересень 22,8 мільйона гривень на сьогоднішній день не перераховували державною казначейською службою на рахунок обласного бюджету. Відтак, голові ОДА Володимиру Гунчику не подобається, що казначейство затримує кошти, тому буде говорити про цю ситуацію на найближчій нараді в Києві. Хоча роботу митниці загалом оцінює позитивно. В цілому роботою митниці задоволений. Ще раз хочу подякувати вам за активну таку позицію по наповненню державного і місцевих бюджетів. Просив би ті зобов'язання, про які ви озвучили на листопад і грудень місяць, забезпечити виконання. Обговорили на оперативній нараді і державні підприємства «Волиньвугілля» і квартирно-експлуатаційний відділ Володимира Волинського. Саме вони, не сплачуючи гроші за землю, стали найбільшими боржниками в області, розповіла начальник головного управління Державної фіскальної служби у Волинській області Світлана Савчук. Тому суд дав дозвіл на реалізацію їхнього майна. І в продовження теми «Волиньвугілля» голова ОДА додав, що це підприємство потрібно реорганізувати, аби в подальшому уникнути проблем як з боргами перед державою, так і перед гірниками. Позиція обласної державної адміністрації: повинно було бути створено одне шахтоуправління волинське. Генеральний директор цього шахтоуправління повинен був бути директором шахти номер 10, однозначно. А всі директора шахт повинні були бути його заступниками. Тоді була б така вертикальна інтегрована структура, яка не дозволила б розкладати кошти. Згадав Володимир Гунчик і про шахту номер 10 Нововолинська. На сьогодні вона збудована на 85%. Аби завершити роботи, потрібно близько 800 мільйонів гривень. Тоді потужність шахти склала б 3200 тонн вугілля за зміну. Причому, що на 10-й шахті вугілля не потребує додаткового збагачення і може одразу відправлятися на теплоенергоцентраль. Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера ТВ. У Луцьку продають печиво на підтримку дітей із цукровим діабетом. Благодійну акцію організовує луцька кондитерка Тома Бащук. Про це вона написала на своїй сторінці у Фейсбуку 4-2 листопада. Дівчина виготовляє імбирно-медове печиво, яке продаватиме до 18 листопада – Всесвітнього дня боротьби із цукровим діабетом. Частина виручених від продажу печива грошей піде на допомогу дітям із діабетом. Кошти перерахують на рахунок громадської організації «Інсулін». Так, ми розпочинаємо інформаційний тиждень. Слідкуйте за тим, що відбувається навколо разом з нами та робіть вірні висновки. Дякую за довіру і прощаюсь вже до наступного ефіру.